Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита у військовому навчальному центрі взяв участь у практичних заняттях одного з підрозділів Збройних сил України, котрий готується виконувати бойові завдання за призначенням. Цитую: «Ми системно допомагаємо нашим збройним формуванням покращувати матеріально-технічне забезпечення, робити їх мобільнішими та ефективнішими на полі бою. Також оглянули техніку та спецзасоби, які передали підрозділу в межах плану та поза ним», – зауважив Віктор Микита. Очільник області разом із бійцями стріляв з автоматичної зброї, кулеметів та пістолетів. Також, як керівник зони територіальної оборони області, Віктор Микита заслухав доповіді військових щодо оперативної обстановки в зоні відповідальності. Військовослужбовці підрозділу високомотивовані, добре підготовлені, екіпіровані, злагоджені та готові до виконання завдань як в зоні тероборони на Закарпатті, так і за межами регіону, наголосив очільник ОВА.